Олександр, акомпонує мені сьогодні Назарій. Сьогодні у нас такий цікавий вечір, ми перші, хто робимо такий концерт сьогодні. Складатись він буде сьогодні в основному з українських таких традиційних творів, скажімо, народних пісень. Але хочеться сказати про те, що майже у кожної народної пісні є свої автори. Чому ці пісні народні? Тому що полює народ і співає вже декількома поколіннями. І хочемо ми розпочати з пісні, яка тут трошки цікавиться такою українською класикою. Пісня має назву «Там, де ятрань круто в'ється». Це вважається така народна пісня, але в неї є автори. Написав її Антін Шашкевич, точніше вірш написав Антін Шашкевич. І вперше ця пісня потрапила до руського співальника і випущена у Львові у 1888 році. Після того, коли ця пісня стала вже доступна, деякі співаки її співали, цей текст і послужив, скажімо так, розповсюдженню цієї пісні на території України. І є декілька і музичних варіантів цієї пісні, і вона стала народною, дещо там і текст був змінений, яку першоджерела написав автор. А я вже заспіваю, скажімо, і народний варіант, але вже оброблений і заспіваний великими українськими співаками. Там, де ятрань круто в'ється. Навіть, скажімо, академічні співаки, які
навчаються в консерваторії, чомусь ну, трішки, так скажемо, нехтують нашими прекрасними українськими творами, в основному хочуть співати італійські, ну, звичайно, італійські твори – це італійські твори, а українські твори – це українські твори, і ніхто краще за італійця не заспіває український твір, а ніхто краще за, точніше, за італійця італійський, а за українця – український. Наступна пісня має назву «Вечір на дворі». Авторів я не знайшов цієї пісні поки що. Немає в архівах ніякої інформації про нього, але пісня дуже гарна, мелодійна. І в основному всі народні українські пісні, вони про прекрасну, про природу, про любов до своєї землі і про кохання. Я б день так ніч торбе.
Oh,
далі для вас прозвучить прекрасний романс. Має назву «Пливе моя душа» Михайло Жербін. Слова Персі Вішелі. Спочатку вона була написана англійською мовою, потім перекладена Миколою Тихим на українську мову. «Пливе моя душа». Yeah.
Наступну пісню я включив у наш сьогоднішній концерт. Мої дружини і дідусь дуже любить цю пісню. Колись він її послухав в одному фільмі. Старовинний, старенький фільм. До речі, там, здається, перша роль, який зіграв Леонід Быков. Ось пісня також мені здалась дуже мелодійною, гарною. Хочемо сьогодні також виконати для вас «Ти, любов моя». Thank you.
які, скажімо, народились завдяки подолянам, це також достатньо відомі пісні. Перша з них – пісня «Ганьза». Багато знають цю пісню, така жартілива пісня. Написав її Денис Іванковський. Він народився 16 квітня 1816 року в місті, тоді ще було місто Вороновиця з Вінницької, тут недалеко. За походженням він був поляком. Музичної освіти не мав, але створені ним мелодії, в нього були грамотні музичні друзі, і створені ним мелодії записували його друзі-музиканти. І, до речі, як для людини, яка не має музичної освіти, дуже гарні мелодії придумав. Наступна пісня «Ганьза». Я в світі молодиця, як та ганьза біловиця. Ось скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде. Ось скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде. Ганьза душка, ганьза рюбка, ганьза білая рука, ганьза рика, ганьза тича, ганьза ця молодичка.
вчителька, я закінчив музичну школу по класу бандури. Ну, далі я не продовжую, інструменталіст, займався розкладом вокалом. Я хочу сьогодні для вас зіграти одну пісню, яка має назву «Якби мені не тиночки». Thank you.
остання пісня нашого сьогоднішнього концерту. Дякую, що завітали. Це такий складний час для нашої країни, але ми віримо в світле майбутнє. Я бачу, зараз така є цікавість до української культури, як розповсюджилася пісня «Червона калина», це також ці пісні не менше 100 років. Надіюсь, що і інші гарні українські твори так само тут цікаво слухатись в різних світових залах. Наступна пісня також повинна звучати, ну, я вважаю, в найкращих світових залах, світових концертах. Це пісня «Ніч, яка місячна», тому що я... «Ніч, яка Господи», це якщо помагаю стрицьку. Це народна пісня, всім відома, але в неї є автори. І я читав багато про цю пісню, шукав інформацію, тому що я сам її з дитинства якби співаю, постійно співаю. Так ось, і кругом її пишуть, що це народна пісня. Ну так, дійсно, це народна пісня, тому що любить народ співати, але вона має авторство, так як і всі італійські народні пісні мають своїх авторів. Так ось, що я дослідив, читав, що спочатку ця пісня, музику до цієї пісні написав Микола Віталійович Лисенко, і вона навіть була включена до опери. І, на жаль, ця опера, кажуть, не збереглася, немає. Було декілька прем'єр, декілька цих вистав, але, на жаль, і вона називалась «Серенада Левка». Нічка, тільки там текст був інший трішки. Нічка спускається, місячна зоряна, ну і так далі, там трішки інший текст. Потім ця пісня вже зазнала трансформації. Ми не знаємо, яка була точна мелодія Миколи Віталійовича Лисенка. Ми вже більше так знаємо, яку мелодію написали два кобзарі. Михайло, два кобзарі Андрій Волощенко та Василь Овчинніков. Ось вони видали перший збірник «Гри на мандурі». Ця пісня туди була включена, «Ніч, яка Господи». Ну і, звичайно, всі співають «Ніч, яка місячна», «Зоряна ясна», вона потім стала в фільмі популярна. Я хотів би сьогодні заспівати якби, по тексту Михайла Старицького, так як автор тексту цієї пісні Михайло Старицький. «Ніч, яка Господи». Ніч, яка Господи, місячна.
любов до пісні, до волі, до свободи і до України. І це є наша суперсила, завдяки якій ми неодмінно переможемо. Слава Україні! Я добитися з тої злості.